Далі з нами на зв'язку Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Вітаю вас, пане Олексію. Ми бачили сьогодні те, що лишили після себе русські. Ми бачимо заяву Заходу, Західного світу. Ми бачимо визнання це воєнним злочином, принаймні на словах. Бачимо стурбованість, занепокоєність. Ми хочемо дії і ми хочемо помсти, як українці. Коли нам на неї розраховувати? Є два, скажімо, варіанти дій. Перший – це негайні дії, і це про що кажуть наші офіційні особи. Міністр Кулебас перерахував три, щонайменше, заходи, які мають вжитися. Це блокування російських всіх, тобто ізоляція Росії з допомогою економічних інструментів. І є дії довгострокового характеру, тобто зараз це дуже важливо задокументувати детально всі ці злочини. Це мають робити українські правоохоронці спільно з міжнародними організаціями. Потім буде довгий процес, на жаль, це рішення не буде так швидко. Але я ще раз кажу, зараз має робитися те, що можна робити і потрібно робити негайно. Тому що наразі, мені здається, світ вже мав би проснутися. Хоча є заяви також, які звучать від поважних міжнародних лідерів, які все ще намагаються сказати, що от ще щось має таке статися, от тоді ми вже вдаримо. Тобто зараз вже цього не повинно бути. А що ще має статися? Ну, якби їм недостатньо кадрів цієї різанини в Бучі? Чи вони чекають от прям якогось глобального? Цього ще мало? Розумієте, це така спроба знайти якесь виправдання своєї бездіяльності. Пам'ятаєте, було там і про можливі хімічні, от якщо хімічна атака ще станеться. Ну, я кажу, це просто недолугі спроби виправдати свою бездіяльність, це якісь недолугі спроби залишитися в тій зоні комфорту, які їм звично, якісь свої там внутрішньополітичні інтереси, там турбота про виборців, а раптом впаде їхня підтримка. Ну, тобто, це цинізм, який, ну, на жаль, також є і в країнах-партнерах. А вони не бояться, що їхні виборці також бачать ці кадри? Ну, те, що відбувається в Бучі, воно облетіло увесь світ. І невже пан Орбан в Угорщині думає, що толерування путінізму, а фактично злочинів рашистів в Україні, допоможе йому зібрати якісь там електоральні бали? Насправді, ви абсолютно правильно зазначили, що в демократичних країнах думка громадянського суспільства дуже важлива і політики мають до цього прислухатися. Ну, наразі, що стосується пана Орбана, я думаю, що ми найближчим часом отримаємо відповідь на це питання за результатами виборів, які мають відбутися найближчим часом у Угорщині. Ну і, до речі, заодно і зрозуміємо, насправді, наскільки велика різниця між Орбаном і угорським суспільством. А думка угорського суспільства, вона яка? Ну, те, що мені відомо, далеко не всі поділяють, принаймні, оці зовнішньополітичні, скажімо, пріоритети Орбана, але знову ж таки давайте дочекаємося і подивимося. Хоча я кажу, що угорське суспільство, принаймні та інформація, яка як там зустрічають українських біженців, наскільки розділені там думки, тобто я сподіваюся, що цей от фактор зовнішньої політики, він в даному випадку буде рішучий при виборі того, хто кого вони бачать майбутнім керівником держави. Є ще на заході країни, які, так би мовити, не дуже рішучі в допомозі України, не дуже рішучі в запровадженні санкцій. Це маневри, назвемо це так, німецьких політиків від крайнощі в крайнощі. Чи може от наслідки бучанської різанини вплинути і на німецьких політиків так само? Я впевнений, що зараз вже, ну, просто навіть ті, хто там намагався якимось чином, як я кажу, знайти виправдання своєї бездіяльності чи там зберегти цей бізнес as usual, ну, мені здається, що вже після цього, ну, просто не можна, ну, взагалі це аморально, хоча мораль там в зовнішній політиці це таке доволі абстрактне поняття, але зараз просто аморально буде якісь робити спроби там щось виправдати, що якимись економічними, можливо, чи там довгостроковими
термінами, розмовами про те, що Росія все одно залишиться великою державою з ядерною зброєю. Тобто, ну зараз просто не можна цього робити, тому що повністю зруйнована вся концепція. Ця вся концепція ядерного стримування, яка працювала десятками років після холодної війни, вона просто зараз потерпіла крах, тому що ядерна зброя слугувала як засіб стримування, зараз слугує як запобіжник однієї країни, яка вже перетворилася на очах усіх у державу терориста. Вона ховається за цією ядерною зброєю, щоб чинити ці безчинства, які ми зараз. Я дуже боюсь, що це далеко не останнє, що ми зараз бачимо. Тобто зараз настав час просто зайняти позицію, і немає вже жодних там, мені здається, якихось простору для маневрів чи для дискусій. Посилення санкційного тиску і питання надання зброї сильнішої ми можемо вимагати? Добре, чи вони погодяться? Окей, так сформулюю. Ні, ми можемо вимагати, ми повинні вимагати, і те, що стосується зброї, тут також має бутися, так як свого часу відбувся перелом, коли Україні взагалі не хотіли давати летальної зброї, зараз має бутися перейти до наступного етапу, тому що вже очевидно, що Путін не збирається виходити з України. Ті переговори, які зараз тривають, максимум, що ми можемо очікувати, це якесь проміжне рішення, але це не буде мирною угодою. Росія не збирається звільняти захоплені вже землі українські після 24 лютого. Я маю на увазі, це схід, це північ, це південь України, вже не кажучи про Крим, який взагалі Росія не хоче навіть говорити про це, тобто вважається питання закритим. Тому нас попереду чекає ще доволі тривала боротьба, і як ми бачимо, що єдиний спосіб, як можна переконати російського агресора чи посадити їх за стіл переговори, це залишається економічні санкції і це залишається військова сила. Плани Кремля провести якийсь там парад побєди на 9 травня. Де вони його можуть провести, якщо потіснили їх звідусіль, окрім, власне, Сходу? А на Сході де вони збираються його проводити? В Маріуполі? Однозначно буде парад на Красній площаді. До речі, якщо хтось мене чує з художників, я можу запропонувати таку ідею там їм, щоб йшла попереду колона катафалків, а потім марширували солдати на дерев'яних милицях. От я думаю, це був би такий доволі реалістичний парад стосовно російської армії. Але якщо говорити серйозно, то для Путіна, звичайно, це щось таке сакральне. Має бути парад перемоги, причому це перемога має бути і та велика, і ця, ця, мабуть, ще більша для нього, тому що тут він якби автор цієї перемоги. Звичайно, російському глядачу краще буде це продати. Сьогодні в Росії повністю заблоковані будь-які альтернативні джерела інформації. Єдине там і найбільш поширене – це російський телевізор, тобто там можна розказати все, що завгодно, про денацифікацію, демілітаризацію України. Як відомо, Росія і так вже знищила вдвічі більше, мабуть, ніж взагалі України було там озброєнь. Але також паралельно, амбіція була, причому є підтвердження того, що відлиті медалі, і амбіція була, що і парад мав відбутися на на російському Хрещатику. Тобто цей план провалився, і зараз, очевидно, що по ходу будуть якісь корективи вноситися. Однозначно, я кажу, Путіну потрібен цей парад, він намагатиметься робити протягом наступного місяця все можливе для того, щоб принаймні хоч щось показати, крім того, що може там зробити пропаганда. Тут британські журналісти цікавляться, власне, ставлять риторичне запитання. В них теж є дані розвідки про те, що дуже хоче Путін провести цей парад Побєди 9 мая. І вони риторично запитують, а яка ж там техніка буде їхати? Вся ж понівечена. Я ж кажу, я порадив би росіянам все-таки парад катафалків зробити. Ще не дійшли туди гроби, і навряд чи дійдуть, тому що держава їх государство кидає їх також на ці похоронні деньги, бо всі ж були на ученнях.
Ну так, але ну, якщо серйозно говорити, то, звичайно, якраз для параду в Росії ще достатньо є техніки, і, на жаль, не лише для параду, тому що все одно, при тому всьому, при тих втратах великих, Росія має ще резерв. Тобто для параду в них, я впевнений, хватить, на жаль, тої деструктивної сили тих самих ракет, не такі вони високоточні, вони, ну, для парада вони гарні, чи для тих відосиків, які там Путін любить. От, але, на жаль, от, як би ми там не глузували над ними, все одно це дуже велика деструктивна сила, і ті ж самі 500-кілограмові бомби, які вони скидають неприцільно по українським цивільним об'єктам, цього вони ще, на жаль, дуже і дуже багато. Будемо сподіватися, що закінчиться. Дякую вам дуже, пане Олексію. Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, був з нами на зв'язку.